Друзі виноградарі, всім привіт! 5 липня, Київська область, Україна. Друзі, в сьогоднішньому відео вам хочу розказати про обробку виноградника після цвітіння, а саме, коли ягода наша стає як горошина. Отже, друзі, дивіться, обробляти ми будемо проти таких захворювань, як мілдю, оїдум, сіра та біла гниль. Також проти фомопсіса, антракноза. Отже, дивіться, по препаратах. По мілдію я буду в себе використовувати Redomil Gold. Вам совітую Redomil Gold. Такі препарати, як Акробат МЦ, Курзат, Квадріс та інші. По оїдуму я в себе буду використовувати такий препарат, як Фалькон. В нього строк очікування 25-30 днів. Це системні препарати. Вам же можу порекомендувати Фалькон, Топаз, Топсін М, Тіл 250 та інші препарати. Головне, щоб строк очікування в них був невеликий. В дану обробку я буду включати препарат Свіч проти сірої та білої гнилі, так як вона в мене на винограднику кожний рік починає працювати, так сказати, після цвітіння, особливо на таких сортах, як Велес та Геліодор. Так що, друзі, не боріться, обробляйте, тому що час іде. Нам до кінця вегетації так уже й багато залишилося, так що отакі-то справи. Ось дивіться, друзі, перед вами кущ гібридної форми дубовський розовий. Ось такий вже він має розмір, так що саме час, ось така ягідка в нього вже. Так що саме час уже обробляти, головне не боритися, часу у нас не так уже й багато. Ось дивіться, які гарні гронки. Друзі, також ще вам хочу сказати, в дану обробку нам потрібно внести підкормку по листу. Потрібно підкормити наші кущі, так як вони після цвітіння потратили багато сил. А саме в підкормку ми будемо додавати фосфорокалійні вдобрення з самим мінімальним вмістом азоту. Головне, щоб по максимуму у нас було фосфору та калію. Так що, друзі, обробляйте, не боріться, так сказати, коментуйте, пишіть, чим ви обробляєте в себе виноград. Гарного вам дня, до побачення.